всім знову привіт! Ви на каналі «Читати круто». Знову я, Тома Андрія. Ну я вам не покажу книжку. Поки ви не підпишетесь на канал, не поставите лайк і не нажмете дзвіночок. А сьогодні у мене ось така книжка, яка називається «Пірат». І тут написано «Я люблю читати». Ця книжка з бібліотеки. І вона мені дуже сподобалась. Тут історії про піратів. Їх було двоє корабля, і вони бились. І тут були... І вони... Один корабель, вони їхали за золотом. Ось вони по карті. Бачите? Ось. Ось корабель. І він їде до золота. Щас. А, ось. Ось. Корабель. Вони їдуть до золота. І ця книжка дуже крута. Ось тут, що їдуть у кораблі, як вони називаються. І прапори. Частина у кораблі і прапори. Тут як називається. І тут захопили таку принцесу і хотіли пірати в неї в суд подати. Ось тут такі, ось тут написано, тут треба читати, і ось тут частина, які у нього, як вони називаються піратські. І ця книжка дуже подобається мені. І тут дуже мало тексту для мене. І тут ще були не тільки хлопці, пірати, а тут є ще і дівчинка-піратка. Її звати... Її звати Мері Рід. Мері – це її ім'я, а Рід – це, я не знаю, по батькові чи... І тут ще був такий пірат, це дівчинка чи хлопчик, і її звали чого... Її звати Анна Бонні. Анна Бонні. Бонні. Оця і піратка Мері Рід. І тут як для мене дуже мало тексту. Ось тут написано історії вверху. Тут їх читати треба. Ну, що це за сторінка, що тут буде розказувати? Ось тут написано «Пірати Азії». Це пірати із країни Азія. І оця вітрило, це вітрило. Я сказала вітрило, це вітрило. І тут були такі пірати, коли ніч, вони запалюють біля берегу такі, вони запалюють вогонь, а інші пірати, вони прибігають до того вогня, другі на кораблях підпливають до вогня,
Того, що така у них традиція. Пірати другі, вони до вогня їдуть, стислили, можна сказати, коли темно. Ось вони їдуть, можна сказати. Коли ніч, то інші пірати туди йдуть, я не можу сказати, приплили. І вони той вогонь не просто на якихось скелах, ось таких, ось тут ось таке, а вони на скелах, там де такі камні починаються, там де вода. І воно піднімається ось таке, ось тут і така ж скеля. Ну, ось таке. Камені, і коли пірати туди приходять, то вони ударяються об ці камені, і їхні пірати, їхні кораблі розбиваються, і пірати, що запалили цей вогонь, вони забирають ті куски, що залишились від корабля. І ще у них така традиція, коли вони зустріли хлопця, то вони питають, хто він, откуда він прийшов. І вони його трусять оце, і він падає до акул. Їх така дрібна. І оту дівчинку, що була ось тут. Зараз знайду. І оцю дівчинку вони подають у суд. І визнають, ось. Це, може, друга, я не знаю. Я про неї читала. І ця книжка дуже-дуже крута, і тут є не тільки про піратів книги, а ще є ось такі книги. У мене ось така про пірата. І це про піратів. І ця книжка дуже крута, вона мені дуже подобається, і тут дуже мало тексту. Мені вона дуже-дуже-дуже сподобалась. А всім па-па-па-па!